Підкорити гори, як море, вирішив американський спортсмен Леві Сілвер. Він спустився зі снігової гори на дошці для віндсерфінгу. Експеримент провів в Японії. Аби записати відео, Сілверові довелося працювати 8 днів. Спортсмен знову і знову піднімався на висоту 1700 метрів, аби таки зловити достатньо потужний вітер та продемонструвати всім, що віндсерфінг можна використовувати навіть на снігу.